368 українських бійців загинули, 158 і досі вважають зниклими безвісти. 429 поранені, і це тільки офіційні дані. Насправді, хто знає, скільки героїв полягло того кривавого серпня 2014-го? Це артилерія. Прямих боїв з українською стороною вони уникають. Українцям вдається не допустити подальшого просування противника вглиб території. Іловайський котел – найстрашніші бої, які пригадує Микола. Хлопця від загибелі врятувала хвороба. Відправили солдата тоді в село Дзеркальне, однак і там було не солодко. Бойовики атакували, а відбиватися було нічим. Відтак потрапив у полон. Та як звільнився, довго не зміг змиритися, що більше не побачить десятки своїх друзів. Багато було друзів, багато людей, з якими ми призивалися, з якими разом служили, з якими провели літо 2014 року на сході. Їхня справа живе, і ми продовжуємо боротьбу. Ми не забуваємо про них, нас святий обов'язок про них пам'ятати. Чимало ужгородців, як і Микола, вважають обов'язком пам'ятати тих, хто ціною власного життя боровся за мирне небо суверенної України. Знак шани полеглих прийшли на площу Театральну, аби пом'янути героїв нашого часу. Це наша країна, це наш цвіт нації, це наш народ, наша батьківщина дана нам Богом. І ніхто не сміє ступати на цю землю, ступати ворогом, ступати озброєним і тим більше убивати найкращих людей в світі. Тому ми тут і вічна пам'ять нашим хлопцям. Хвилина мовчання, молитва, палаючі лампадки та перев'язані чорними стрічками квіти. Без зайвого офіціозу пом'янули ужгородці загиблих в Іловайську. Шанували та подякували солдатам за мир, за свободу, за життя. Дякую воїн і дякую тим, хто воює. Слава Богу, що вони є, що є такі патріоти України. Ми завжди за них дякуємо. Я їм хочу низько вклонитися і подякувати за це. Слава Україні! Героям слава!